На цю виставку не зайти відвідувачам, що називається з вулиці. Вона у самому серці Сенату, ротонді будинку Рассела, де розташовані особисті кабінети американських сенаторів. І сьогодні, повертаючись із засідань чи поспішаючи у справах, законодавці самі, без запрошення по одному, зупинялися біля світлин, на які насправді боляче дивитися. Ці долі, ці погляди, всі ці обставини. З фотографій дивляться військові, що тримали оборону Азовсталі, поруч напівзруйновані бомбами багатоповерхівки і розстріляні машини місцевих жителів, які намагалися врятувати родини від війни, але не змогли. Нам постійно треба нагадувати про те, що війна не закінчилась, допомога потрібна. Українці борються відчайдушно за нашу свободу і за нашу незалежність, а росіяни так само продовжують нас нападати. І найкраще це можна розказати через історії людей, через фотографії наших талановитих фотографів. Тому що одна справа – 10 разів почути, а інша справа – один раз побачити. І мені здається, ці фотографії тут, особливо в Конгресі, вони нікого не залишать байдужим. Тому кожен раз, коли сенатори і конгресмени наступного разу будуть обговорювати законопроекти, ці фотографії будуть у них в серці. Оксана Маркарова каже, американці, навіть коли приходять на високі посади, завжди залишаються насамперед людьми. Відкритими, іноді навіть трошки наївними. Так, статистика людських втрат в Україні вражає, але це все одно просто довідки, цифри. Історії, кадри, свідчення – вони вражають куди більше. Я це бачив особисто, як у конгресменів та їхніх помічників, які просто пробігали через ротонду. Змінювався вираз очей. Варто було зупинитися біля цих світлин. Сенатора Кунса особливо вразила ось ця фотографія – розстріляний автобус із написом «Діти» на борту. Це не помилка. Вони навмисно обирають як ціль школи, дітей, церкви, лікарні. Вражаючі фото ось там. Машини, на яких російською написано «Діти». Сотні випадків безсумнівного порушення прав людини російськими військами. Російські війська діють так не самі по собі, коли атакують цивільних. Це якраз результат прямих наказів військового керівництва. Саме це розуміння, для якого знадобилося і розмови, і докази, і такі ось кадри – і змусили сенаторів проголосувати за визнання Росії державою-спонсором тероризму. Бо той же Кріс Кунс, а він є співавтором цієї резолюції, каже, переконався, що всі ці звірства навмисні, що атаки на цивільних – продовження тактики Кремля, яку світ вже бачив, зокрема у Сирії. Ще більш шокує, що один із авторів, фотограф Макс Лєвін, теж загинув, виконуючи свою роботу. І американці готові допомагати зараз не тому, що Росія – суперник США, не тому, що цього вимагає політичний курс, а через власні почуття і переконання. Я дуже приємно здивований тим, що гуляючи по території, я був в декількох місцях, ось і скрізь я бачу українські прапори, які звисають просто з балконів деяких будинків. І взагалі всі люди, з якими я спілкуюся, вони в основному знають ситуацію в Україні, і в основному вони ще заохочують і кажуть, що ми вам допомагаємо, але ми можемо ще більше вам допомогти. І треба це робити. Тобто тут повне розуміння ситуації зі сторони населення, яке підтримує українців і готове підтримувати владу в контексті того, щоб допомагати ще більше для нашої перемоги. Тому що це перемога не тільки України над Росією, це глобальна перемога демократії над тероризмом. Дипломати зараз роблять максимум, щоб показати, яку загрозу несе ця війна. Не тільки нам, світу. Але в кожній країні свої проблеми, власні пріоритети, як от у Штатах, де зовсім скоро парламентські вибори. І за цих умов там, де можуть відмахнутися від офіційних запитів чи паперів, точно не відмахнуться від кадрів, до яких не вийде бути байдужими. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.